Привіт, друзі! З вами Алекс, і ви на каналі Let's Play Українською. Сьогодні у нас нова іграшка. Ну, точніше, не дуже нова, однак на каналі вона вперше. Іграшка під назвою «Втікач», можна назвати так. Вона, в першу чергу, я думаю, буде цікава для всіх поціновувачів іграшки Price of Architect, яка вже досить давно існує на каналі, вже досить давно ми будуємо в'язницю. Сьогодні ми будемо у даній іграшці робити протилежне, тобто ми будемо у ролі в'язня, і наше завдання – втекти. Втекти із в'язниці. То це досить пов'язана тематика, однак іграшки протилежні. Ну, хіба що ось також графіка такого ж стилю схожого. Ну що ж, давайте не будемо затягувати і почнемо. В принципі, я дану іграшку не грав. Я бачив тільки декілька оглядів, подивився, вона мені сподобалася, і я вирішив також разом з вами подивитися на неї. Ну, а в підсумку подивимося, чи вона приживеться на каналі, і чи варто робити по ній окремий список перегляду. Ну що ж, давайте почнемо. Так, давайте нову гру. Так, навчання або рівень. Бум-бум-бум. Давайте почнемо з навчання. Я не знаю абсолютно нічого про неї, окрім того, що я побачив в різних оглядах, тому давайте попробуємо. Так, використовую клавіші. Окей. Так, підійти до столу і лівою клавішею. Ну, давайте підійдемо. Як нам підійти? А де ми? Ми хто? Ага, ось це, ось. Так, викрутка і, ну, шкарпетка. Для чого нам це? Невідомо. Окей. Так, назад ще положити. Ага, ми можемо стіл взяти. Давайте поставимо ось сюди стіл. Окей. Можна вилізти на нього, так? Навіть вилізти на нього можна. Лівою клавішу на викрутці. І вентиляцію викрутити. Угу. Тобто це нам показує, як варто буде втекти. Так. А, через вентиляцію, тобто вилізти на стіл. А як вилізти? Вилізти то як? Як піднятися? Як піднятися? Ага, на вентиляцію, ясно, ок. Так, і тепер нам треба до іншої камери дістатися. Угу. Давайте викрутку візьмемо. І викрутимо. Ну, ось так, це дійсно треба було навчання пройтися, так. Дерденсон, чи Дерзенсон, в нього щось є на продаж, так? Давайте. Так, його інвентар, роба. І що? А, ось, продати. Кусок мила, шматок мила. Ну і на що нам? А, створити зброю можна? Окей. Так, беремо носок, мило. І що у нас вийшло? Молоток. З мила і на шкарпетки? Круто. Так. Так, ми можемо. Тепер потрібно нам його поставити для нас, так? Наш інвентар. От зброя. Окей. Так. Значить. А як нам вийти? Ось. Ось, нам бити так можна? Ага, зразу ми. Можна форму вдягнути. Давайте вдягнемо форму. Ось, окей. Круто!
Тобто все так просто, так? О, лопата. Копати, так? Давайте покопаємо. Круто. Ну, навчання, я думаю, що воно легеньке, ну давайте спробуємо все ж тоді. Так, легкий рівень. Точніше, дуже легкий, легкий, середній, середній, тяжкий, дуже тяжкий. Я не знаю. Давайте. Можливо, ага, це треба, напевно, по черзі, так? Тобто, поки ми не прийдемо легкий, то не зможемо далі. Ну окей, давайте легкий. Central Park. Так, наше ім'я. Брум-брум-брум. Ну, хто ми будемо? Цікаво, хто ми будемо? Алекс ми будемо. Так, ще раз. Щось не то. Так. Ось так. А, воно в будь-якому випадку. Так, і наш гравець, який буде. Давайте ось такого, ось такого. Окей. Ми можемо перейменувати всіх також. Цікаво, круто. Ну, поки що цим займатися не буду, якщо ми будемо грати, то можливо, можливо. Давайте випадково щось там просто нажмемо і почнемо, в принципі. Так, Алекс, ласкаво просимо в центр привілегій. Найкраща, найзручніша тюрма нестрового режиму в країні. Так, ми, коротше, нам бажають приємного часу тут. Якщо нам надбридне безплатне телебачення, потрібно звернути увагу на інші види діяльності. Ну ладно, це таке. У нас просто вітають. Так, отже, тюремне життя построєне на порядку. Ага, нам потрібно ось на розпорядок іти. Перекличка. Ранкова перекличка, ось. Прекрасна група людей. Наступні критини по камерам. Говін і Овен. Так. Ми стараємося вам вгодити. Так. Так, когось там інших не зможуть поїхати нікуди. Так, підготовка гарячих ванн йде по плану. Ми дуже-дуже швидко це все літає. Ну, коротше, все ок, все ок. Так, ми на далі йдемо на сніданок. Ну, в принципі, схоже, от прайса та архітектики от в цьому. Так, де поїсти? Давайте візьмемо поїсти, візьмемо, підемо поїмо. Сідаємо. І що, їсти? Моїмо, та? Ну. Давайте сядемо, ні до кого. Просто свій поїмо. Все, поїли, так. Там тепер нам що треба робити? Що? Де? А, тобто, що хочемо, то робимо. Давайте в туалет сходимо. Ага, це просто змити щось можемо. Якщо щось лишнє, ясно. Безпроцентний період. Не знаю, що це означає. Давайте подивимося, що тут, як і до чого. Так, нічого не можемо зробити. Життя прекрасне, та? Ну ок. Так, ми нікуди не заходимо. О, давайте покачаємось, ні? Давайте покачаємося. Покачаємося. Так, я щось не дуже розумію, як ще качатися. Ну, давайте, не знаю, от якось. А,
Охоронці тут клоуни, та? Ну та, є таке. Якщо на цей. Обід, та? Обід, ну все, ок. Ми поки тут розбиралися, вже обід. Йдемо поїмо, швидко, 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 швидко. Напевно, блювотиння. Ну, є таке, є. Так, йдемо кудись сядемо. Та нікого нема, не хочу з ними сидіти. Давайте ось тут сядемо. Так, я надіюсь, що він їсть от зразу, ні? Подивимося, що в нас в журналі. В журналі у нас нічого. Наш профіль. Сила 29, швидкість інтелект. Це що? Це що таке? Непонятно поки що. Так, давайте. Підемо звідси. Так, о, тут б'ються. Давайте ми поможемо, ні? О, можна вкрасти. Вкрали все. Все, все, нічого немає. Дуже швидко все відбувається. Так, нам потрібно в пральню, так? Ну давайте в пральню підемо. Де пральня? Ось в пральню. Що, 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 що? Ні. Ми щось мали желізне і там металодетектор, так? Ай-яй-яй, ти... всі за мною біжать, що ви хочете? Чіпіться від мене. Мене немає, немає, немає. Ще би один був, тобі можна з ним було побити. Що, мене хтось побив? Що це таке? Так, наше ж здоров'я впало до нуля. І все. І коротше, нас все забрали. А ні, у нас ще бритва лишилася. Так. Давайте зброю ось бритву. Ну, що, не можна взяти бритву? Я думаю, що це зброя. Ну, ладно. Так, знову в пральню. Все ок. А що нам робити? Ага, набираємо. І що? І нам треба комусь віддавати, чи що? Носити, роздавати? Куди? До кого? До кого? Що він хоче з мене? Я нічого не робив! Я нічого не робив! Відчіпись від мене! Відчіпись! Я що, вкрав? А стріляють навіть? Ну нічого собі! Ну тут жорстка якась тюрма, що кажуть, що легка. А на що нам стільки цієї? Не знаю. Ага, о, правильно, все, дійшло. О. Так. Так. Грязне, тобто грязне потрібно брати і ложити сюди, ось. А чисте, от, ось сюди. О, все ок. Розібралися нарешті. Так. Сюди. Так, а тут же... ясно, мене звільнили з роботи. Так, і тепер спортзал. Поки ми не додумалися, то у нас вже все. Вже в душ. Ну, давайте в душ підемо. Так, місце дайте нам. Дайте нам в душ, ми сходимо. Помиємося, помиємося. А тут же б'ються, як завжди. Як це буває. Йдемо подивимося, що в нього є, ні? Ух ти! Що? Набор для педикюрів. А, ні. Ти нічого не бачив. Заберіться від мене. Фух, втікли. Так, на вечерю. Біжимо на вечерю. Поїмо.
Так. Сядемо собі, поїмо. Щось не хватає. Що не хватає? Ну та, що ви хотіли, тюремна їжа. Пам'ятаєш нормальну їжу? Вже не дуже. Хоч тут тільки один день, але вже щось я не пам'ятаю нормальної їжі. Всі от говорять, що не пам'ятають нормальної їжі. Я також не пам'ятаю її абсолютно. Так, вечірній перерив. Ну то можемо робити все, що хочеш. Окей, окей. Що ми будемо робити? Так, а де наша камера? Я вже забувся, де наша камера. Це, ні? Ну це не наша. Оце. О, мій стіл. Телевізор навіть у нас є. Ні, нічого не будемо. Стіл щось можемо, давайте заховати. Гребінь, зубна паста, туалетна бумага і кусок мила. Ми ще ручний вентилятор знайшли і лезвіє бритви. Може ми щось можемо створити, ні? Давайте щось попробуємо створити. Нічого. Так, також нічого. Також нічого. Окей. А якщо щось наберемо, те, що в нас є в столі. Я би щось створив. Отак, ні? О! Гребінь лезо. Окей, у нас тепер зброя є. Так, ось так, о, круто, тепер ми можемо відбиватися від цих дурнуватих. Так, що тут ще в столі є? Кусок мила. А що ми з куска мила зробимо? Так, не то, ось це. Вентилятор і мило, нічого. Якщо набір додати, якщо зубну пасту ще додати. А, немає куди додати. Вентилятор, думаю, заберемо. Нічого не можна зробити, ну ладно. Окей, давайте стіл все виложимо, не будемо з собою носити, йдемо. Можна в когось щось вкрасти, ні? Не можна. Печалько. Так, о, тут когось побили. Вентилятор і крем для бриття. Ось, нас не побачили, все ок, все нормально. Це що у нас? Кімната відвідувань. Так, це хто у нас? Лазарет. Полежимо, відпочиємо. Відпочили. Так, це що таке? Так. Дошка робіт. Ага, ми можемо в пральню піти. Давайте ще раз в пральню. Ок, давайте ще раз. А, 30 інтелекта, а у нас інтелект всього 27. А як його качати? Якщо невідомо. Давайте когось поб'ємо. Я думаю, що від цього силу можна качати. Але треба десь, щоб нас ніхто не бачив. Куди ми зайшли? Де ми вийшли? Це якийсь двір? Вечірній перерив. Довгий такий, ні? Сюди не зайти? Ніяк, ні. Подумати, де ми ще могли би зробити. Так, тут теж закрито. Все закрито. А, до 22-ї ми повинні вже повернутися. Ще трішки. Я ще тут. Не чіпай мене, офіцер. Давайте поб'ємо офіцера, ні? Ух! Ось так ми. До 10-ї не встигли і нас прибили. Так, це, здається, наше. Та? Ні, це не наше. Ага, це вечірня, ясно. Так, сьогодні шмон у наступних, левій рохун. Ага, це ще перевіряють камери, нічого собі. Так, ми покращимо пакет кабельного. Програвач караоке зламався. Сьогодні нас може надзиратель. І вони наказують любов'ю. Сьогодні люди будуть приплавлені чимось, у нас є для вас прекрасні новини. Перейдемо до якоїсь проблеми. Ладно, пішли в свою камеру. Так, все. Телевізор, давайте подивимося свій телевізор.
Що, нічого немає? Вони казали, краще щось зробили. Так, ми можемо зберегтися. Ну ок, давайте збережемо прогрес. Отак закінчився наш перший день. Чи ще не закінчився? Все закрито. Ось тепер закінчився. 8 година, перекличка. Швиденько. Що ви тут нам скажете? Строїмось, строїмось, все ок. Шмонають камери Рікі Рахул. Ваш, здається, Рікі Рахул вже було. Ви всі значно продвинулися. Так, непослужні відправляються в одиночку. Хтось змив шляпу в унітаз. Заключений завжди прав. Круто! Так. Хтось заліз на склад. Хто це? Не знаю, хто це. Так, давайте на сніданок. На сніданок пішли. Подивимося. О, ми перші на сніданок. Ха, круто! Давайте хапаємо наш піднос з їжею. І сідаємо, вибираємо собі найкраще місце. Ось. Передайте тортик, ага. Мені би хтось тортик. Тортика захотіли. Поділіться рецептом. Тут, напевно, я не думаю, що така вже прекрасна їжа. Давай сюди свою запіканку. Місце зайнято, синок. Так, хтось пропонує попробувати його їжу. Так, ну давайте. Йдемо звідси. Так, хтось розказує, що бізнес у нього був. Куди ми прийдемо? Куди би нам піти? Це що таке? Телевізор подивитися? Чи що? Так, нам би покачатися. Давайте подивимося, що у нас ще 26-25. А що, падає все, та? До кожного дня ще й падає? Ну, печалька. Так, є в нас ще... зброю нашу вкрали. Це хто? Керівник по... Всі зайняті. Не можемо ніде влаштуватися, працювати. Недобре, недобре. Я б розібрався, як якось тут, як тут качатися. Не знаю ось. А, тобто я зразу ж качаю, чи що? Чи ні? Ні, тут щось не те, щось не те. Ага, здається, розібрався, треба дві клавіші. Ось ми качаємося, ось прокачаємося, і ось ми нашу силу можемо прокачати, я думаю. Але в нас ось нижня зліва, от зверху у нас є різноманітні навички, і ми ось замучилися 31%. Для того, щоб відновитися, здається, потрібен душ. Так, йдемо поїмо. Так, а поїмо щось нам теж дасть, ні? Так, ось знижується. Ось тут у нас є навики. Це наші гроші, це наше здоров'я. Це охоронці, наскільки на нас зляться. А це наше, наскільки ми втомилися. Хтось відмовляється їсти тут, а? Б'ються з охоронцем. Що, давайте, може, поб'ємо охоронця? У нас нічого немає. А, фігушки. Давайте подивимось, що в нього є. Всі втекли. Вентилятор. Ок, а в цього? Снодійне, круто. Так, куди би нам то все сховати? Зараз нам знов хтось побачить. Так, робота. Роботи у нас немає, так що ми собі гуляємо. Може бути ще покачатися краще. Давайте йдемо покачаємося ще. Ось так. Давайте підемо качатися. Ось. Раз. Ну давайте. Два. Три штангу таскаємо. Чотири. П'ять. Давайте десяточку. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять є. Все. В общем, качки вже такі стали. Давайте подивимося, чи ми щось прокачали. Ось та сила вже 29 було, 26. Інтелект. Як нам інтелект? Треба, напевно, десь читати щось, ні? Де тут у нас є... книгарня, це що таке? А, це робота. Ну, в принципі, все дуже схоже, як і в Price and Architect.
Все це є. Це що у нас? Так, це якісь адміністративні різні магнітні речі. Так, тут у нас лазарет. А де? Немає тут якоїсь бібліотеки, ні? Як нам прокачати свій інтелект? Так, тут вихід. В когось там померла собака, так? А чого ви не прибираєте ніхто? Гадите тут ходити кругом. Так, я поки що розбираюся і не маю поняття навіть. О, кошусь. Відкритка, мітла і плюшовий ведмедик. Не знаю, ведмедик нам не потрібен. Я поки що розбираюся до втечі, мені ще дуже далеко, однак. Подивимося, що в нас є. Давайте щось може ще створимо. Крем, вентилятор. Так, відкритка. Ну, я сумніваюся, що ми щось можемо зробити. Ось мітла. Також нічого. Грязна роба. А на що нам грязна роба? Невідомо. Там би її викинути нафіг. Так, наш тіл. Паста. Вентилятор. Я не знаю, на що нам це всі річ. Всі непотрібні речі. Ось надійне носимо. Давайте от викинемо. Тут можемо ж викинути ось цю робу. Змиємо. Так, йдемо качатись, так? Ну, йдемо качатись. Давайте ми вже тут покачалися, давайте далі. Пробіжимо там пару кілометрів, ось, 1 кілометр вже пробігли, 2 кілометри пробігли, 3. О, 4. А, тут вже б'ються знову. Ну, хай б'ються, ми зараз щось підберемо в них. 5, 6, давай, 7, 8, 9, ну, 9... 10 кілометрів. Так, ідемо. Щось може підібрати, але треба, щоб охоронець пішов. Ой, ми, здається, невчасно, так? Не будемо нічого брати, там нічого цікавого немає. Так, в душ. Давайте в душ. Ось душ. Ось, дійсно, душ в нас ось падає, ця наша річ. Втома наша. У нас тут охоронців доскільки багато. Будь собою. Ну, а ми хто? Все, ми ок, у нас вже все нормально. Нам більше душу не потрібно. До речі, глянемо, що тут у нас сила наша. 28. А швидкість це, напевно, от якщо ми бігаємо, а сила, якщо піднімаємо, 28, 31. Як же ж інтелект качати? Я б ще інтелект покачав. Можливо, треба працювати для того, ні? Так, вечеря. Окей, давайте на вечерю. Пішли на вечерю. Ми знову перші. Ох, а там лупляться вже знову. Знову б'ються. Я відмовляюся їсти. Місце зайнято, синок. Не розмовляю з повним ротом. Йдемо глянемо, що там. Що там не ході. Ей, що? Да я їм, не чіпайте мене. Злі охоронці. Хто ще голодний? Може з'їсти моє, щось мені не дуже хочеться їсти. Так, куди б нам піти? Це що? Це кухня, та? Ми на кухню можемо зайти, ні? Закрито все. Все закрито, нам треба працювати на кухні. Давайте з кимось поговоримо. Ой, не вийшло поговорити. А як поговорити з кимось? Я би хотів поговорити. Можна? Можна? О, так. Так, офіцер Хенрі. Точно, ми можемо ось так брати завдання. Давайте офіцера Хенрі поможемо. Але хоча я думаю, що давайте в наступному разі, не, в наступній серії ми вже зробимо це. Хоча нам потрібно дочекатись, напевно, вечора. Давайте дочекаємося. Нам потрібно офіцера Хенрі побити. Нам дадуть 26 доларів.
Так. Ось тут його ніхто не чіпає. Давайте. Давайте, давайте, б'ємо, б'ємо, б'ємо. Так, ясно, нам не вдалося офіцера Хенрі побити. Нам треба качатися. Сили немає абсолютно. Качатися, треба качатися, качатися. Тут хтось там знову б'ється, да? А що ми тут можемо? А, журнал. О, не потрібен нам той журнал. А можна якось... Так, це завдання, ні. А я би з кимось поторгувався, ні? Ніхто не хоче поторгуватися зі мною. Я починаю розуміти, що от зелені це... Завдання, ось хтось завдання має. А як можна... О, з цією, напевно, торгуватись хоче, так? Чи ні, чи ні? Я хочу з тою поторгувати... Ай, ай, ні, не битись, не битись, не битись. Не битись! Ай. Нас поки що б'ють всі комунелінки. А де поторгуватися? Так. Тут переключається якось режим бійки і режим торгівлі. Ось, це режим торгівлі, так? Так, знову перекличка, так? Надіюсь, у нас не буде нічого передивлятися. У нас нічого немає. Все віддали, думаю. У нас 4 долари все закінчилось. Стройтеся! Наступні кретини буде... В наступних картинах буде обшук Ентоні і Рікі. Ви всі значно просунулися. Хтось наложив кучу в озері. Багато хто втікає, самі вертається. Будь ласка, не ходіть по траві. Хтось з'їв все печення. Так, не бійтесь на щось там. Вони підозрюють, що хтось хоче втекти. Ну, поки що ніхто ніби не хоче втекти, ні? Так, ось наша камера. І все. І дійсно, на цьому ми вже дійсно завершимо наш огляд іграшки. Яка дуже схожа на Price of the Architect, але ми відчуваємо себе в іншому нашому іншій нашій ролі. Якщо вам подобається дана іграшка, ви хочете бачити її на каналі, то, звичайно ж, ставте лайки. Поки що такий перший огляд вийшов дуже сумбурний, особисто для мене. Я думаю, що для вас він теж такий самий буде, оскільки я абсолютно нічого не знав про неї. Спробував от зразу і розібратися. Ну, трішки, як побачили, щось та розібралися. Основи вже побачили. Ну що ж, на цьому ми і завершимо. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play Українською. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.